Доброго дня, привіт всім здорово, Альметіо, привіт. Сьогодні без Дейзу, сьогодні неділя, сьогодні вільний графік. Не вважаю за потрібне кожен день їбашити як дурний цап одне й те саме. Треба інколи і відпочивати, і набиратися сил, і трохи для себе часу знаходити, для якихось своїх потреб. Я, наприклад, сьогодні прокинувся чуть пізніше, не о 4-й, прокинувся о 5-й, повалявся в ліжку, повтикав якісь тік-таки, годинки-півтори, потім пішов, зварив собі борщу, зварив ще собі їжі, поприбирав, помив посуд, ще щось поробив, так що я досить собі гарно час провів. Відпочив трохи від ігор, не одними іграми жити. На перший, другий розрахуйся. Так, я водичку просто пив. Чи я на голові, як дурного на хаті. Менше стилів там в мене на хаті у дурного. Зараз зробив собі кружечка чаю. Вона, якби була дуже доброю термокружкою, то би її вистачало надовго. Хочу таку величезну якусь термокружку. Та собі зробив 1,5 літра чаю і пив собі, коли хочеш. Ну і зробив собі горнятко кави. Але цієї не розчинної. Зробив заварної капельним методом, типу, приготовлена. Мащуща капут, але буде сушити від неї, я вам кажу. Знаєте, чим відрізняється? Якщо ви випили дуже якісну каву, якщо вона класична, бо якщо ви вип'єте каву там якимись наповнювачами, чи це молоко, чи це вершки, чи це там будуть якісь топпінги, хуйоппінги, соки, це вже не буде кава, це вже буде кавовий напій, тому що він змішається з чимось іншим. Але якщо ви п'єте класичну каву, чи то там буде лунго, рістретто, допіо, американо, еспресо і тому подібні, суто класичні кави, так, без нічого, без бустів. Признаком того, що ви випили якісну каву, є те, що вас буде сушити десь через хвилину, як ви вип'єте каву. Боже, яка вона смачна. Вона має і гірчинку, і лайтову кислиночку таку. От знаєте, коли ви робите ковток кави, тут ви відчуваєте, йде гарячим, потім тут ви відчуваєте гіркоту, отут, і отут відчуваєте гіркоту, і потім ось тут, отут на цьому рівні, отут ви відчуваєте таку лайтову кислинку. Привіт, маньяк. Бля, яка смачна кава. От кава, кислота, гіркота отут відчувається кави, а кислота отак тут. Якось так. Вам описав лайно. Ой, добра кава. Блядь, шкода, що в мене вже закінчується ця кава, яка мелена. Але смачна. Ліпше, ніж розчинна. О, Боже. Дайте ще. Ні, не треба давати ще, бо то зараз буде сушити від цієї кави. Не знаю, буде видно. Як не видно, а так. Ну вона капець чорна така. Маньяк, будеш мати біду, не будеш мати змоги пити нормальну каву, то будеш пити її не тільки розчинну. Будеш пити чай? Угу. Не знаю, дуже смачна кава. Кавамен, походу, мені висилав якусь там. Вже в мене скільки років стояла.
А, Ельментю, так іди готуй, що ти ще сидиш. На крайняк в пакетиках за 20 гривень. Що в пакетиках за 20 гривень? Ти ціни на каву бачив, маньяк? Чай в пакетиках 20 гривень пачка, ти йобнутий, блядь? Я тут за 60 купляю 40 пакетиків, блін. А він чай в пакетиках за 20 гривень пачка. Що це за пачка за 20 гривень? Скільки там пакетиків? Один? 20 гривень пачка. Ти щось пиздиш, блядь. То не чай, то, блядь, ці. Як воно називається? Пилюка від... Після того, як зробили чай нормальний, більш-менш. Зібрали пилюку та ото по 20 гривень продають. Там із дешевий чай бачив, там щось. Хуйня, він не смачний. Він не корисний, бо тому що там пилюка. Там навіть чаю не видно. А треба купувати такий чай, щоб хоча б чай було видно. І це і порожня. Львентю, я тут з тобою погоджуюсь. Так. Ой-ой-ой. Так, що у нас по справах, батьки і діти? Ой, зараз треба почекати чуть-чуть, бо зараз треба води ще напитись. Зараз як почне сушити, буду такий ада. Так. Крематорій знаходиться в південній частині Очеретяної Височини. Очеретяна Височина у нас десь тут. Очеретяна... Який там казав він? Так. На південній частині. На розі вулиць Вейна та Філіпса. Форда. Ворена. Емброза. Зараз більше в чужу вулицю заліз вже. Вейна і Філіпса. Вейна, Філіпса є. Вейна є на розі, значить це ось тут. На розі, на розі. Раз. Я думав, що дробаш то імба, а дробаш то хуєта собача. Я то думав. А, чекай, я тут що? Блядь. Точно, десь. Де воно? А, о, будка. Папіру-пап. Папіру-пап-пап-пап-пап-пап-пап. Боже, як я люблю от каву, як це, але ще би, ну, вона трошки не така, як я люблю, вона трошки має більше гірчинки, але як вона мала більше кислинки,
Америка, голі баби ножики скачуть, Зеленський президент. Так, тут це у нас крематорій? Чи тут, чи де? Де, чи тут? Це що у нас? Окмонт Крематоріум. Ой, я собі. Сказав я собі. Так, крематорій. Крематорій. О, десь якийсь вибір трун. Різниця яка труна, блядь. Такий, блін, взяли, збили з дощу. Так. Другий поверх у нас офіс, жалобна зала перший. Що ти, блядь, морг перший, підземний крематорій другий. Я хочу тут полазити, подивитися, що в нас тут є. Так, ану. Офіс. Тут на другий поверх ми, значить, не можемо. Па. Таке. Аурелі Люда. Ну, чуваче, пішло все до біса. Гайда що, гайда в боулінг. Який боулінг? Є боулінг? У них є боулінг? Десь яких флакончиків. Муравки. Минулий тиждень на зміні Джеймс Ворен. І тут Ворен. Список померлих. 7 нерозпізнаних тіл кремовано. Джордж Гус кремовано. Ескоул у черзі на кремацію. Блек у черзі на кремацію. Джек Вайт у черзі на кремацію терміново. Поточний тиждень на зміні Роберт Тейлор, Джеймс Ворен на лікарняному з минулого тижня. Список померлих. 16 нерозпізнаних тіл кремовано. М. Джейн кремовано. Блять, кремація це так якби переробили в крем чи що, блять? Кремація. Ну, то що, блять, тут їх в крем переробляють? Кремація. Блять, кремовано. Кремовано! Маньяк, тебе кремовано чи не кремовано? Ото пішов в ванну кімнату, накремувався та й все. О, ключик. Ключик крематорію. Заєбісь. Сьогодні я рано зачинився і пішов додому. Ключі лежать на столі. Вранці я чув жахочвар поблизу кладовища. Будьте обережні. Ава. Та-та. Татарі, та-та. Татарі, та-та. Де ти, блядь, гандон? Що до нас? Що тут у нас? Тут щось має бути приховане, полюбе. Смердить. О, тут це якраз цей килим. Ага.
Так, хтось намагався змити пляму, але вона досі слизька. І смердець. Stinks. О. Дивіться, тут є оця штука. Someone tried to wash the stain out, but it's still slimy. Ugh, and stinks. А я не розумію, чому я оцей ключ не можу глянути. Хтось робив слиз цей. Whoever held this Той, хто poke тримав has цю gotta be covered in лопатку, мав slime. бути по вуха в лайні. По вуха не по вуха, а по коліна точно. Ugh, what a stench. Ну, ми повинні, напевно, що наверху якісь ще знайти докази. Він же ж. По-любому перед цим мав попасти в трупарню. Що не знаю, де я маю знайти докази. Незрозуміло поки що. Далі. Ось спочатку його тут поставили. What a stench. Потім ось тут. And judging by the Ключ dry запахлої blood крові, and dent on the вм'яти на ній її shoulder, використовували як was used as a зброю. weapon. О. Так, мені потрібно забратися звідти до того, як він отямиться. Хто це? Це старий, який виліз звідти, чи що? Ага, він когось вирубав. What by the angles is going on? Where am I? Угу. То це в нас перше, то друге, то третє, блядь, буде. О. Ще десь має бути. А, ще є на другому поверсі.
Another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent. Let's get a handle on what actually happened here. Another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent. Ну, це його потарабанили в цьому, бачите? What by the Engels is going on? Where am I? I need to get out of here before he comes round. Brutus was Вірно. brought in. Брута привезли кілька осіб, які мали угоду з працівником крематорію. Брут отямився, приголомшив його і Knocked втік. the guy out cold and escaped. Так. Мгм. Так, ми тут все зібрали, можемо далі подивитися. Темпо Роуден Зордеров. Так, графік змін у крематорії. Джеймс Ворен був на зміні в крематорії. Потрібно знайти Джеймса Ворена. Мені потрібно поговорити з Джеймсом, який працював у крематорії у ту зміну, коли отямився Брут. Він має травму голови та потребує невідкладного лікування. Архів лікарні. Так, гаразд. Усі докази зібрано. Південна вулиця Старої Діброві. Добре. Бем-бем-бем. Гавань спасіння, гавань спасіння. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Південна частина Старої Діброви, вулиця Золотомоста між Столітнім проспектом і Підгірною вулицею. Золотомоста вулиця. Пешера Золотомоста, добре. І з чим вона у нас? Вулиця Золотомоста між Столітнім проспектом і Підгірною вулицею. Між Столітній і Підгірна. Значить, десь ось. Так. Так, нам потрібно зараз потрапити до маєтку Карпентерів і подивитися на того двійника. Так, ну що ж, зараз телепортнемося туди. Дивимось на двійника, а потім нам потрібно до лікарні в архіви, походу.
М. Я навіть не знаю, чи я хоч половину гри пройшов. Зараз водички поп'ю, бо блядські сушняки після кави. Ваше здоров'я, чат. Все, я просто позакидав все, що треба було. Аби пічка горіла. Так, нам куди зараз тут іти? Прямо. Коротше, кудись треба йти. Коротше, там ще є якась гра Murdered Suspect Souls, щось там Soul Suspect, то вона також має бути прикольно детективна. Я колись її купляв, типу. Опа. 47 досвіду, маєток Карпентерів. Роздача пайків та ліків від сім'ї Карпентерів щодня з 9 до 17 по одному комплекту в руки. Хлопці, хто крайній в чергу? Хто крайній в чергу? Агоу! Куди без черги лізеш? Так, треба ще їх трохи. От, давай. О, десь і черга рухається. І черга рухається. Зараз. What's your problem? Та який проблем, блядь? О! Я перший в черзі. Beyond Two Souls, щось знайоме, Черзорчик. Слухай, Черзора, а то важко підключити оцю тему? Бо я ніколи не ділився бібліотекою, тому не знаю, скільки воно по часу. Хотів тебе сьогодні зранку, ну як зранку, о 10-й хотів тобі написати про це. Але не писав, бо не знаю, скільки воно по часу там. Сюди. Beyond Two Souls. А що це таке? Треба подивитись. Підождіть. У мене такого нема. Ctrl-T. Ctrl-T, Ctrl-T. Ні, давай в крамниці будемо одразу шукати, щоб не два рази не шукати. Як я пиздато придумав. Beyond Two Souls. Єбать, 600 гривень. А про що? Peggy 16. Давай. Десь я бачив. Since I was born, Але, типу, головне, щоб українська була, бо я entity. не знаю. Ну, кинь, якщо можеш. Мені треба буде війти в твій ак і прийняти інвайт. Типу, щоб цей був, як він називається. Я поняв. Айпішник. Так, я показував, що я хочу пройти, чи ні? Після того, як пройду The Last of Us. Я от трошки погрупував, дивіться, який в мене зараз список ігор. І не знаю, от маю отакий список ще лайна всякого, що мені з цими іграми робити. Тут, блін, якісь такі тупорилі є ігри, блін. Що я в шоці, я не... Це десь... Блядь, не знаю, що це за ігри, звідки. От.
Це то, що шутани я просто скидав вже в одну купу. От хоррор-ігрів скільки в мене. Я навіть не знав, що в мене скільки хоррор-ігрів, блядь. Ну, типа, страшилок. Пригоди. Далі. Платформерів. Кучу я колись купляв багато. Коли мав цей геймпад, але як воно називається? Але я його тоді, як почалась війна, продав. А що це таке детектив? Ну, це теж якийсь детектив, походу. Ну, сторінка в крамниці. Бо я щось так подивився. Щось тут, типа, ходити, щось досліджувати. Але я це не буду проходити, бо я не знаю, що це. Я просто так кину. От, The Best. The Best. Це мої найулюбленіші ігри, які в мене є. Хочу Prey перепройти. Дуже крута гра. Колись свого часу я її проходив, мені дуже сподобалось. Quantum Break теж мені сподобалась. Ахуєнна гра. Терарія. Урвівале. І стратегії. Це я ще не посортував. Це мені ще треба посортувати оці всі ігри. Снайпер Еліт, Сталкер. Прайсен. Програме. Оє. Орі. Онліне. Куча онліне ігор. Олдові ігри. Not bad. Оце, типа, які мені... Оце теж непогана гра була. А де дивитись той інвайт? Я такий, блін, знаток, що навіть не знаю, де той інвайт подивитися, блядь. Метро, Mass Effect, Magica, Mafia, Helldivers, Halo, GTA, Гремліни, Готіка, Ghostrunner. Ні разу не проходив. Гірси, Fallout, The Danger Sign, Doom, Deus Ex ніколи не проходив, Crysis, Call of Duty, Borderlands, Bioshock, Battlefield, Arma, With Friends. На синю іконку тицни. Угу. Ну, це новини. Далі. Офіційні наші новини, ваші майбутні події, відібрані офіційні новини Steam. Новини куратора розпродажі. Ой, бля, ну, Steam. Налаштування. Сім'я. Угу. Ви підтверджуєте до цієї підтвердити. Не вдалося прийняти запрошення до сімейної групи. Наразі вам не дозволено приєднатися до цієї сімейної групи. Причина. Ваша діяльність у Steam не свідчить про те, що ви належите до того самого домогосподарства, що інші члени групи. Що, блядь? Добре, я тобі потім напишу. Зайти. От. With Friends, це те, що ми можемо грати. Спроба номер 2. Те, що я маю спробувати. Need to play. От, Алана Вейка хочу попробувати пограти. Bioshock. Це не знаю, чи буду грати. Це теж не знаю, чи буду грати. Dishonored треба першу частину ще, щоб пограти. Murder. Це не знаю. Панікор, якийсь Робокоп і Sherlock Holmes. Це ще треба буде пограти. А я там не відхиляв, начебто. Так, що ми там мали далі робити? Ми ж вже тут. Так, чекайте, пане, я перший в черзі був, куди я лізуть пещери, сука? Ага, то тут черга. Hey, you! Гей, ти! Нічого тут тинятися. На території маєтку можуть перебувати тільки робітники. Робота. Я шукаю роботу. Я чув, що, можливо, у вас якась є? Sure. Звісно, у підвалі маєтку лежить мішок картоплі. Піди і перенеси його, добре? Okay. Got it. Гаразд. Ну, тоді ворушися. I could use Я some. теж не відмовився б від припасів, звісно, якщо у вас є зайві. Ось, візьми трохи ліків. А мене є не треба нічого. Welcome.
О, павучок, здоров. Чекни Discord потім, я тобі написав. Чекну Discord вже, то що ти мені написав. Ой, тут щось багато мені хто понаписував. Ага. Почув тебе, Ельментіо, все, не будемо то робити сповіщення. Кофіман стрімить? Ніхуя собі. Що тут відбувається? You're handing out Ви supplies. роздаєте for free. харчі безкоштовно, це якось надзвичайно щедро. Пан Карпентер стержень нашої спільноти. Він вирішив пожертвувати половину наших запасів людям Окмонта, яким зараз так потрібна допомога. Ну добре, на все добре. Bye. Так, добре. Пішли шукати картоплю. Ну, картоплю ми потім принесемо. Ми підемо шукати якісь докази, в принципі, бо це як причина того, що ми зайшли сюди. Так. Він сказав підвал, блін. Ми тупі, ми не знаємо, де підвал. Якби ми знали, де підвал, ми б йшли зразу в підвал. А так ми тут понишпоримо трошки. Угу. Ковбаса на газеті. Ага. Скільки доларів? 500 доларів. Мені би зараз тих 500 доларів. Ага, там охорона. Ну, зараз. Не так швидко, Зайдо. Ти не підеш нагору, поки шеф не покличе тебе. І я не думаю, що це колись станеться. And I don't see that happening. Поняв. Що ти як павучок виспався? А я вчора до кінця стріма досидів. І прокинувся о 5 ранку. Опа. То So, де картопля? where are the potatoes? Опа, опа, так, що? Ага, так, сюди, йдемо шукати картоплю. Що це за завантаження дебільні якісь? Please, Будь ласка, друже, не забирай мою їжу. Your food. Мою їжу? Вона крадена. Це картопля для нужденних. To go to the hungry. Ми і є нужденні, пане. Я та моя родина. У мене 5 дітей, яких нічим годувати. Ми помремо від голоду без цієї картоплі. Згляньтеся. Не Don't worry, хвилюйся, я розумію. I get it. Слухай, тримай мішок, поки в себе. Я спробую щось вигадати, гаразд? I'll try to work something out for you. Okay? О, дякую, пане. Благослови вас, Кай. Ви мій рятівник. You're a lifesaver.
Just don't go. Просто нікуди не йди, я скоро повернуся. Але мені треба завантажити гру. Зараз нас закине, блядь, аж туди, де цей. Блядь. Серйозно, це так тупо, блядь. I pray that Я бачу, що у них одна з проблем в цій грі. Це оці дебільні автоматичні збереження, блядь. So, where are the potatoes? Шибеник. Шибеник, привіт. Будь ласка, друже, не забирай мою їжу. Я не розумію, ти можеш отримати їжу безкоштовно. Карпентери роздають її. Навіщо красти? So why steal? Вони дають мені лише одну порцію, навіть коли я сказав їм, що моя дружина і 5 дітей не мають сили, щоб дійти сюди. Не хвилюйся, я розумію. Слухай, тримай мішок поки в себе. Я спробую щось вигадати. Hang on to the sack Раз. for now. О, дякую, пане. Благослови вас, Скай. Ви мій рятівник. Just don't go. Просто нікуди не йди, я скоро повернуся.
What's your problem? There's a Виникла невеличка проблема. minor issue. What? Яка проблема? issue? Oh, the Один із Sam ваших stole робітників it позичив like мішок, workers. але я I tried вистежив to його та announce повернув what's not картоплю going назад. but I'm trying to decide what to do with them. Damn thieves. Кляті злодії. Мейер I'm би. sure your boss Певен, що ваш бос захоче про це знати, але я бачу, що ви дуже зайняті. Знаєте що? Я піду поговорю з ним замість вас. Маєш рацію, я потрібен тут. I'm needed here. Іди до пана Грема Карпентера та повідом йому про Go see інцидент. Mr. Він на Graham горі. Carpenter and report the incident. He's upstairs. You're handing out supplies. Mr. Carpenter. I could. Here. Thanks. You're welcome. Bye. Блять, такі пузаті, як я, йомаю. Цей точно як я дить. Оцей. тип. Так, що тут у нас є? Більярдний стіл. Угу. А тут що у нас? Давайте таткові Бруту ключі від кімнати. Він уже двічі губив їх десь у будинку. Door won't budge. Так, ключ від маєтку ми знайшли, молодці. Huh. Хм, Now, хіба weren't you не the ви one називали Роберта мавполюбом, Бруте? This has been empty. Вона порожня вже багато років. Схоже, хтось вірить, Seems що someone безсмертя believes продають у eternal life пляшках. comes in a bottle. Ви Брут Карпентер? Brutus Carpenter, I presume. Yes. Так, правильно. Ти приніс мені щось поїсти. Я дуже голодний. I'm very hungry. Ні, вибачте. Oh, sorry. Ой, тоді йди звідси. Bye. Це просто неймовірно, я на межі повного омолодження. Відверто кажучи, я не очікував, що паства настільки старої церкви досі існує. Вже не кажучи про те, що вона зможе допомогти мені. Можливо, цей первосвященник лише симулює огиду до наших сімейних схильностей, а можливо, він нарешті зрозумів, чому я маю продовжити своє існування. Як би там не було, все, що мені лишилося, просто зустрітися з ним. Витрати не мають значення, адже лише я один у всьому Окмунті заслуговую на вічне життя. Завтра, вже завтра, місто побачить нового, молодого Брута Карпентера. Угу. Huh. Now, weren't you the one who called Robert an ape lover, Brutus? Угу. Ой, мислення. Карпентер допомагають нужденним. Брут зустрівся зі священником.
Forgive me, Father. Бачте мене, отче, я согрішив. I have sinned. Я вже бачив це Seen this обличчя. face before. Paris, Париж, грудень 1918. 18-го року. Right after the guns stopped firing. Дорогий Греме, мені було дуже приємно читати твого останнього листа. Особливо я ціную твою турботу про мене. Я хочу ще раз подякувати тобі за те, що ти врятував моє життя в тій битві. Мені дуже прикро бачити, що сталося з твоїм лицем. Ти міг покинути мене помирати, але ти не дав мені загинути. Я твій вічний боржник Джонс. Yeah, you don't get these Ага, for так staying in your he's, foxhole. Мгм. Yeah, you don't get these for staying in your foxhole. Mr. Пане Карпентер. Yes. Так, Graham Carpenter. Грем How can I help? Карпентер, чим можу Your допомогти? workers Один із ваших робітників злодій, Stole a вкрав sack of мішок картоплі. potatoes. Oh, О, я сподіваюся, I що do мої hope люди my не people почали haven't вирішувати taken it цю into проблему their hands. самостійно. not yet. Ще ні. Is- Чи існує спосіб There we вирішити це solve this мирним peacefully. шляхом? У нього голодна He has a родина, hunger через це він і That's вкрав. why he stole. I won't Я не punish him каратиму for чоловіка trying за to те, feed що his він family. намагався нагодувати свою Why didn't родину. he simply Чому ask він me for просто more не food? попросив у мене більше Tell їжі? him he can Скажіть йому, keep що він what може he stole. залишити собі If те, he що needs вкрав. more, let him Якщо come йому back. треба більше, нехай повертається. Maybe Може they йому need потрібні medicine too. і ліки. Можете передати йому ось Can you це. give him this? Це небагато, It's але not може much, but допомогти. it'll help. Опа. Не ображайтеся, але звідки раптом така щедрість? Я маю на увазі роздачу припасів. I mean, this I hope Я to прагну set an показати example приклад for the іншим other впливовим influential сім'ям families of Окмонту. Oakmont. Разом ми Together we зможемо can зробити make our місто city a better кращим. place. Besides, Крім того, після інциденту з отруєною рибою люди не мали що їсти. Мені довелося вжити заходів, щоб запобігти голоду. action to prevent starvation. Дякую. Thank you. Так, зараз я повернусь. Пісь. Ну, там є команда, пісь. Та-та. Так. Я думаю, що брудку головою, чому ви носите маску? Запитаємо, чому він носить маску. The mask. Чому ви носите цю Why do you маску? wear it? A wall. На війні я отримав поранення. Якщо ваша ласка, я не хочу говорити про це. I thought Я думав, що Brutus was Брут the був head of головою the сім'ї family. Карпентерів. Щось змінилося? Changed? Oh, no, Зовсім ні. not at Мій all. батько досі My тут father's за still in головного. Я charge. просто перейняв на себе деякі його справи. Він уже не молодий, йому треба His більше past is відпочивати. prime, needs more rest. До побачення. Goodbye. Угу. Усі докази зібрано.
Me again. Це знову я. Можеш розслабитись, тобі немає чого хвилюватись. Мішок твій. Sack is yours. Благословення вам, пане. Завдяки вам моя малеча матиме що їсти сьогодні. Look, I talked to Послухай, Carpenter about я this поговорив із Карпентером про твою ситуацію. Він сказав, що ти можеш заходити, коли тобі щось знадобиться. Really? Правді, я не знав, що пан Карпентер такий щедрий. Сім'я, певно, змінилася. Ще раз дякую, друже. Thank you again, friend. Hey, Гей, слухай, у мене для тебе є сюрприз. A surprise? Який же сюрприз? Okay. What is it? Carpenter asked me Карпентер to wish попросив мене побажати тобі доброго здоров'я. О, дякую. Блять, не то натиснув я. you Ти said сказав, що Карпентери змінилися, якими вони були what they раніше. like before. Ну. Hey, you can Гей, shoot ти straight. можеш бути зі мною відвертим, усе гаразд. Ця розмова залишиться між нами. Гіршими, набагато гіршими, злочинцями та вбивцями. Ходять чутки, що їхній голова Брут осквернив кількох жінок, але зміг уникнути правосуддя. Away scot Це жах. Terrible. People called Люди називають їх великою сім'єю. Це вони заправляють в Окмонті разом із Трогмортами та Блеквудами. Будьте обережні з ними. with them. Завантажити. Це в нас 14.01, тут 14. Все треба завантажити. Hey, That's a Carpenter wanted me to get. K bless. Хай благослови його і його щедрість. Будь ласка, передайте йому, що я вдячний. Так, добре, це ми прослухали вже. Аптечку я йому віддав. Можливо, треба буде повернутися ще до Карпентера зараз. Нам треба особистий архів чекнути, листування, лист Бостона. Справи. І покої мислення. Грем хоче змінити свою сім'ю. Грем хоче змінити поточний стан речей. Досить сміливий, щоб виступити проти сімейних традицій. Він дійсно хоче змінити становище на краще. Мгм. Something wrong. Не можу з ним поговорити. А цьому треба їсти принести. What you making, kid? Don't you have work to do? А де в нас це архів лікарні? Цікаво тоді. В лікарні, архів лікарні.
Але я не пам'ятаю, щоб тут був архів якийсь. Find something you like. Cheaper than the rest. Be safe. We don't have any free beds left. Ні, є архів. Об'єкти, пацієнти. Відділення. Терапія. Більше терапія. Але... Так. Блять, я забув, де то було. То було в нас гавань спасіння. Значить, це точно не це. Хоча травми — це хірургія. Джейко дорог. Добре, блядь. Ну, всі суб'єкти, значить, пацієнти, це точно має бути. Відділення, хірургія. Oh, my stomach. I ain't never eaten leeches ever again, no sir. Scratch me. Слухай мене, будь ласка, отут. Свербить, що зараз збожеволію. Insane. О, якась лікарка є. Ну, його тут немає. Коротше, хто там може мені допомогти з підказкою? Бо може я щось не так роблю?
Be safe. We don't have any free beds. Добре, я піду загуглю, бо це надовго буде, якщо я це буду зараз шукати. Так, о, тут ще є таймери. Де? Знайти Джеймса Ворена. Так, тобто у нас він працівник. Працював після повені відділення морг. Чоловік 30. Отак треба було його шукати, не як пацієнта, а я його шукав як пацієнта. От в чому, блядь, об'єкти. Працівники, період після повені і відділення морг. Блядь, а я шукав його як пацієнта, розумієте, в чому прикол? В чому все не так? Чоловік 35 років, місцевий, місце роботи крематорій, діагноз, травма голови, струс мозку, лікування, госпіталізований, другий поверх Окмунської лікарні Святої Марії, рекомендовано постільний режим. А я шукав, бачите, його як пацієнта, от в чому вся біда. Ось він, напевно, що лежить. Джеймс Ворен? James Warren, Huh? right? Hey, that's me. Так, це я. Чого What do you вам? want? Я хворий, хіба не Sick, бачите? can't you see? A week ago, a group Тиждень of тому people група brought людей an принесла unconscious man to непритомного the чоловіка до crematorium. крематорію. Мені I need to потрібно know знати, who хто those були ці people люди. were. What makes you Чому ви think думаєте, що я щось про це знаю?
You Ви зараз у лікарні через те, що того дня вас травмували. Чоловік, якого ви мали спалити, вирубав вас і втік. Horse feathers. Що за маячня? Я вдарився головою, впав зі сходів. Down the stairs. You were supposed Ви мали to кремувати cremate a чоловіка на man ім'я listed as Джек Jack Вайт. White. Він втік, He і зараз він escaped, хоче and знати, now що he wants to know відбувається. what's going on. So tell Тож me, скажіть мені, хто заплатив вам за те, щоб ви спалили людину живцем? How do you know? Звідки ви знаєте про Вайта? Я говорив із ним. Мені потрібні імена, Ворене. І я не можу. Якщо я скажу, мені гаплик. I say anything. I'm toast. they'll certainly Вони точно вб'ють if they вас, find якщо out дізнаються, Jack що White Джек is still Вайт alive. досі живий. Я можу влаштувати так, щоб вони про це не дізнали. Будь Please. ласка, ні. No. Я не питав їхні імена. Вони священники, але вони не з Михайлівської церкви, це точно. Вони говорили щось про володаря лісів чи якихось так, може вони із старої Окмунської церкви. Клянуся, це все, що я знаю. Where can Де I я find можу this знайти church? цю церкву? I don't Я не know. знаю. Деякі речі в цьому боргу краще не чіпати. It's not Дякую. much, but thanks. Wasn't that hard after all, was it? You got Вони отримали те, за чим прийшли, а тепер залиште мене, будь ласка. Bye. Мгм. Мгм, мгм, мгм. Мгм. Усі докази вказують на стару Окмунську церкву, якій поклоняється володареві лісів. Можливо, історичні хроніки дадуть відповіді, про яку саме церкву йдеться. Це нам, напевно, що в газету треба йти. Угу. Церкву, якій поклоняється володареві лісів. Можливо, історичні хроніки дадуть відповіді, про яку саме церкву йдеться. Ну, бач, поки я не знайшов доказ, мені його не було, типу, що він не тримався там за голову. Я кажу, я чомусь його шукав як пацієнта. Я навіть не подумав, що його треба як працівника шукати. Бо в доказі йшлось саме про те, що він отримав травму, значить він пацієнт. Але місце. Там же писало, що він був на дежурстві в крематорії. Ну так, але він отримав травму, типу, блін, типу, я на травму звернув увагу, а не на щось інше. Розумієш? Архів бібліотек. А це не то. А де у нас архів бібліотеки? Блять.
Я тут ще не був в архіві бібліотеки. Де це? Я чомусь зациклився саме на цьому, на як воно називається, на травмі. Так, а де тут? О, є. Бібліотека не так далеко від цього. Ага, тиша. Вітаю. Hello. Почув? Welcome to Oakmont Вітаю. University Ласка, просимо до бібліотеки Оцманку зер... Can I help? Чим я можу... Charles Reed. Мене звати Чарльз Рід, я приватний детектив. Блять, що з її ротом? Apologize. Вибачте мені цю безцеремонність, але чи я можу дещо вас запитати? Mouth? Рот? Yeah. Так. Punishment. Покарання. Довга історія, їбать, покарання. І знову пробачте за прямоту, але це ж не може бути законним, чи не так? Це схоже на тортури. It looks like torture. Legal in В Окмонті законно, місцевий Local звичай. custom. Huh. Ніхуя собі, блін. Для мене знову зараз ОБС трошки треба поправити. Добре. I need to Мені see треба the поглянути ваші бібліотечні Sure. каталоги. Over Звісно, there. усе там. That's Це it. все, не треба платити, Hey, жодних погроз, і навіть No віддяки не favors in return. попросите? No. Ні, Library публічна public. бібліотека, знання для кожного. Knowledge for Прошу. everyone. Welcome. Well, that's music. Говорите, немов медом мажете по Eyes. очах. Як ідуть справи в The бібліотеці? city Це doesn't місто look справляє like it таке has враження, much що need тут for книжки all використовують не для this читання, а school для lives. розпалу багаття. How come Як the бібліотека й library's досі such good процвітає? Mr. Пан Throckmorton. Трогмортон, фінансування, Funds. стежить за Keeps порядком. Really? Дійсно, по ньому й не скажеш, що йому... А що йому з цього? He says Він каже, людям people потрібна need hope, надія, розваги, entertainment, спосіб забутися, escapism. більш ніж Now будь-коли I раніше. Can't imagine. Не уявляю library бібліотеку without his без help. його допомоги. Угу. Bye, Joy. Добре. Добре, але оця штука з зашитим її ротом, це, блін, якась діч. Це якась діч. Ну тут архів, ми зараз туди підійдемо, ще тут глянемо, можливо, якусь газетку знайдемо, якийсь лист. Жорстоко, жорстоко, блін. У них такі звичаї. Ну, поки що нічого не бачу підозрілого. А, прави. Ці докази вказують на стару Окманську церкву, якій поклоняється володареві лісів. Можливо, історичні хроніки дадуть відповіді, про яку саме церкву йдеться. Рубрика. Церква, релігія. Немає. Період. Регіон. Інша Європа, Сполучені Штати, місцеве. І що так? Опа. Ще одним важливим місцем поклоніння в Окмонті була церква Спокути. Її послідовники шанували Кая як володаря лісів, вівчаря блудних ягнят. Церква Спокути колись мала найбільшу парафію в місті, але її вплив зменшився після заснування Михайлівської церкви, неопалимої неопалиної купини. Не знаю, що це означає. Церква Спокути досі стоїть у центральній частині Гавані Спасіння на проспекті Марша між вулицями Південної Зорі та Староцерковної. Поняв. Мапа. Це в нас Гавань Спасіння. Так, проспект Марша, от вулиця Староцерковна. Яка там? Проспект Марша між вулицями Полярної Зорі.
та староцерковною. Ну от, між. Значить тут воно. Оце церква. Так, телепорт поруч. Як вам таке покарання, блін, зашити рот? Маньяку так рот зашити. Ти дурак чи що? Ти ж пишеш, а не говориш. Так, куди я там, от. Куди я мав йти? Так. The door won't budge. Ой, я собі, це що за культ в них якийсь новий? Вони отим риболюдам, блін, поклоняються тепер тут. Гільда не змогла спокусити мера обіцянками вічного життя. Варто розлити трохи ртуті в його спальні, щоб зробити наші пропозиції більш привабливими. Ну, зрозуміло, це все ширма, це їхня віра, це все. Так, давайте підвал на потім, йдемо на гору. Що на горі у нас?
Добре, це ми зараз до нього дійдемо, пошукаємо ще тут якісь докази. Не знаю, чи вам цікаво дивитися це, але мені цікаво розгадувати ці всі загадки. Я спалив відьму щоденник священника. Я спалив відьму-спокусницю, мою доньку, моє прокляте дитя, але вона повернулася. Допоки всемогутній випробовуватиме мою віру. Допоки всемогутній випробовуватиме мою віру. Ось вона сміється над моєю слабкістю. Її тіло більше їй не належить. Це утроба проклятої кози, що виношує плід диявола. Вона моя кров, мій скарб. Тепер ані диявол, ані блюзнірські чоловічі руки не торкатимуться її, бо я спалив її грішну плоть, змішав її красу з попелом. Як це можливо? Як? Вона повернулася, народжена гріховною утробою, на яку перетворилося її тіло. Вона шепоче до мене, обіцяє, що ми будемо разом. Завжди. Вони повісили мене. Вони повісили мене, їхнього отця, вони повісили мене, їхнього отця, але не надовго. Тієї ночі я був народжений знову, моєю любою донькою. Блядь. Something's chewed this one up real bad. Ключики є. Опа, ага, це ми будемо що, спускатися зараз вниз? This is in good Він у shape. хорошому стані, готовий до використання. This is in good shape and ready to use. А як мені його використати? Ага. О, знову цей сморід, мов від мертвого You dead скунса. skunk. Ну це отут його замотали в цей. Звідси йде якийсь шум. Ага, бачу на горі. Так, і що ж тут у нас є? Make sure you get Переконайтеся, що не пропустили жодного папірця. Ми не хочемо, щоб хтось читав. Ой, заїбіть, що я це прочитав. Вони щось понесли донизу. Take them to the crematorium. Відвезіть тіла до крематорію, треба їх позбутися перед зануренням. Don't wait. I'll Не catch you. чекайте на мене, я нас дожену. О, десь скільки їх там пішло. Я собі.
The stars. Зірки зійшлися, починається новий виток циклу. Настав час повернутися до утроби матері, де ми, браття та сестри, усі We переродимося. shall be reborn, brothers and sisters. Let's get a handle on what actually. Це, напевно, що буде один. And a new turn of the cycle begins. The time has come to return to the mother's womb, and we shall напевно, be що буде reborn, brothers and sisters. Два. Make sure you get every scrap. Поки ми We don't want будемо anyone reading these внизу. while we're down. Окей. Це буде 3. Take them to the crematorium. We'll destroy them before we dive. Це буде 4. Don't wait. I'll catch up to you. Урзон Хеллоу. Group of fanatics based in the В церкві Redemption спокути Church. позвалась група фанатиків, вони позбулися кількох тіл, забрали всі можливі папери та подалися донизу. Так, покої мислення. Це культ, а не церква. Культисти сховалися під церквою. Культисти забрали церковні запаси. Члени церкви хотіли, щоб Брута кремували. Записи, які зібрали культисти, це єдиний спосіб дізнатись, хто зрадив Брута. Поняв, це значить мені треба під воду буде йти. Блядь, не подобається мені це підводні пригоди. Нагадує мені Сому, гру, яку я колись грав. Теж такі жахи трошки. Ну що, час чаю. Час чаю, чаю час. Чаю час, чаю час. Ваше здоров'я, чат. О, це ж дядько, якого ми тоді рейдили. І вусатий бородатий. Привіт вам. То у вас панда на цьому, на аватарці. О, да, це воно. Так. Let the Lord of the Woods Azure Eyes guide you. Якщо так, то ми брати, бо я теж панда. От в мене тотемна. Нехай блакитні очі володаря лісів кажуть тобі шлях. Угу. Нехай блакитні очі володаря вкажуть тобі шлях. Угу. Це мотузка, по якій ми, напевно, що спустилися сюди. Так, це ми спустилися сюди. А куди тут іти? Ага, бачу. Ага, тобто ми слідкуємо за оцими вказівниками. Тихо, тихо.
Що це за патрон? А, це типу освітлювати шлях. Поняв, а це у нас типу якась штука, щоб відбиватися. Я все ж думаю, що нам туди, але сходимо і сюди. Тут гейзерів цих багато. Ой-ой-ой, вони дамажать! Ай-ай-ай-ай-ай! Кофіман! Зараз помремо! ХПшка не регениться ХПшка. Вона не вмирає, блін. Може з тобою поговорити можна? Що ти? Ну, страшна холєра. Ой, добре. Я надіюсь, ми зараз вже з-під води вийдемо. Боже, який добрий чай. Опа! Зараз відхилитись треба. Яка вірогідність того, що вони зараз на мене нападуть? Why are you here? Що ти тут робиш? Ти виглядаєш, мов свіжа рана. Yeah, well, Ага, ну ти ж не витвір мистецтва, приятелю. Imbecile. Дурень. Strike us. Вбий нас, із утроби родючої матінки нас повстане ще більше. Слизьких, голих, але повних сил. Naked yet burgeoning with strength. Our Наші eyes очі заполонили це місто, наші руки теж. Ми сповнюємо Грема своїми словами, і скоро він стане he will be порожнім всередині. not if I kill you. Цього не second станеться, mother якщо я first. спочатку вб'ю родючу матір. Дурень! our growth. Наш ріст нас ріст чи рід задушить сонце. Сім'я, яке ми сіємо, завіє багряним цвітом. Родюча матінка дарує нове життя. Тобі слід було залишитися на горі. Stayed above.
Ой. Можливо, треба було з ними по-іншому поговорити. А ні, вони зразу на мене нападатимуть. А давайте ми завантажимо гру. Може. Просто такі сюди куку. Why are you here? I'm here to. Я тут, щоб покласти край цьому божевіллю. Почну з тебе. Це тобі нічого не дасть. You nothing. Strike Вбий us нас, і down з утроби родючої матінки нас повстане ще більше. Слизьких, голих, але повних сили. naked yet burgeoning with strength. Our Наші очі заполонили це місто, наші руки також. Ми сповнюємо Грема своїми словами, і скоро він стане порожнім всередині. hollow. What was that? Що ти казав про молодого Грема? У його родині розкол, вона не витримує. Молодий має здолати старого, як молоді пагони виростають із гнилі. Rise from decay. Our growth Наш рід задушить сонце, сім'я, яке ми сіємо, crimson blossom. все завесніє, блять, багряним цвітом. Родюча матінка дарує нове життя. Тобі слід було залишитися на горі. Завесніє. Якісь такі слова, що я в ахуї просто. Що ти там махаєш руцями, блять? Йоло. Ла, ми нагодуємо доньку лісу, бо ж вона пожирає слабку плоть. Ла, Шабнігурат. Смертному дозволено торкнутись утроби життя. Ла. Смертному дозволено переродитися в новому тілі. Ла. Смертний володітиме 1000 облич, 1000 очей і 1000 містилищ для свого ума. That's a familiar smell. Like you dead skunk. Are you my mommy? Where's my mommy? Got anything to eat? I'm hungry. До сьогодні старий Брут відмовлявся від дарів володаря лісів і родючої матінки. Це наш шанс змінити Окмонт раз і назавжди. Допоможемо Грему, його сину, позбутися батька. І всі вулиці міста відкриються для нас. Якщо Грем відмовиться виконувати наші бажання, ви знаєте, що вам потрібно буде зробити. Так, ключові докази знайдено, гаразд. Питання зараз в іншому. Що мені робити з цією штукою, що посередині? Її треба якось знищити.
І що? Я знищу її. Well, mate, Візок хорошої роботи, не дешевий. Так, я всі докази знайшов. Так, і що ми тут маємо? Екологія. Справи. До сьогодні старий Брут відмовлявся від дарів володаря лісів. Ага, ми це читали. Так, покої. Члени церкви хотіли, щоб Брута кремували. Культисти могли маніпулювати Гремом. Культ спробує використати Грема, щоб збільшити свій вплив в Окмунті. Грем здатний опиратися впливу культистів, він набагато сильніший, ніж здається. Я думаю, що так зробимо. Це Грем намагався зайняти місце Брута як голови сім'ї. І що, може, тут я щось неправильно пообирав? О! Брут ніколи не зміниться. Давайте зробимо так. Я не хочу довіряти Брутові. Він старий пиздло, а Грем може вистоїть. І з Гремом родина буде в надійних руках. Він змінить місто на краще, зможе протистояти культу. Як ви думаєте? Бо якщо старий ходив вже в церкву, аби отримати вічну молодість, йому це не вдалося, він там забув собі щось. Ну, хай буде так, як я вирішив, все. Я вирішив це питання так. Не знаю, як я його мав по-іншому вирішити.
Нехай буде так. А хто у нас сьогодні виграє по КД? Так, я тут ще не все знайшов, до речі. Тут ще щось повинно бути, бачите, бо... Something's chewed this one up real bad. Раніше писало, що я тут все знайшов, на. Ah, now that's a familiar smell. Like year-dead skunk. А лавер все не покидає надій перемогти в цілий. Крутні. Блять, а якщо я... А якщо я там не знайшов всі докази, але мені писало, що там всі докази знайдено. Як ви думаєте? Де я міг не знайти всі докази? Мені це не дуже до вподоби, якщо чесно. Ну я точно пам'ятаю, що там мені писало, всі докази знайдено. Добре, а ну зараз завантажити гру. Де ми тут є 55, у нас 58. 54. 53. Усі докази зібрано, бачите, тут пише у нас. Але мені треба буде відійти зараз. Буквально на пару хвилин. Що це, блядь, там в чаті відбувається, маньяк? Так, мені треба відійти на 3 хвилинки, бо біологічні потреби. Зараз ми зробимо так. Де воно? Зараз повернусь.
повернувся. Алло. Алло, алло. Так. Чат, як ви вважаєте? Допомогти Грему чи ліпше зробити ось так? Допомогти Бруту. Бо якщо той не зможе протистояти, типу, тут у нас два вибори. Або ми допомагаємо Грему, типу, очолити сім'ю. Привіт, Вен. Отак. Робимо. Не може Бог на мило. Типу, ти маєш до чогось дойти, або допомагати Грему, або допомагати Бруту. Якщо допомагати Бруту, то точно, блін, з культом буде покінчено. Якщо допомагати Грему, то не знати, чи він подолає отой культ. Я це поки відходив, то подумав про цю штуку. Зараз я ще не вирішив, що робити з тим дідом. Так, у нас тут ще не всі знайдені докази. Але дивіться, типу, той молодий чоловік зробив так, щоб роздавати. Згублена записка. Віддані члени нашої спільноти, що працюють у поліції, залучили до наших лав ще двох офіцерів. Треба підготувати їх до зустрічі з нашою родючою матінкою, великою донькою володаря лісів. Угу. Тут ще можна на землі щось познаходити. Ну, це ще не всі докази. Значить, тут і члени поліції є замішані. Я про це також думав, що зробити два збереження. Тобто зробити збереження, від якого відштовхуватись. Потім. Ну, от він, типу, роздає бідним там харчі, ще щось, якийсь більш-менш нормальний. Але ним керує культ. Він його маріонетка, вони, типу, керують. Але може ми допоможемо йому позбавитися впливу культу.
Нам потрібно. Я просто хочу знайти всі зачіпки тут. От знов голоси оці, знаєте? Можливо, десь щось тут є заховано. За ілюзією, ще за чимось. А старий не факт, що зміниться. Типу, він вже занадто старий, щоб змінитися. Я от повагаюсь, кому з них допомогти. Яку голосувалку, де? Бляха, я не хочу покидати це місце, бо тут не всі докази знайдені. Але мені здається, що і без... Ну, типу, ключові, якщо докази є, то більше нічого і не треба. Блін, я не можу знайти останній доказ. Бо мені здається, я вже тут кожен куточок обмацав. Ну там, де ми були, де спуск був, то нам написало, що всі докази знайдено. І ми вже, я так розумію, спуститися не можемо. Ну, вже все, туди шляху назад нема. Хм. Це по-любому щось десь незначне валяється на землі, можливо, навіть. Так, давайте зробимо так, зберегти гру.
зробимо спершу те, що я не хочу робити. Допоможемо Брутові. А потім те, що я хочу зробити. Кельжику, привіт. Та, важко тут. Не можу я знайти останні докази, все тут. Хоча, коли ми були перед тим, як заходити в той підвал, до скафандра спускатися, наче мені писало, що всі ключові докази знайдено. Heracles, hello, man. Thank you for the watching, thank you for the support, Ukraine. Можливо, я просто марно гаю час тут. Але можливо ми зможемо знайти тут якийсь доказ, який нас ще краще направить далі в розслідуванні. Who knows, who knows. Ну я тут знайшов записку. Можливо, десь тут ще записки якісь валяються. Ah, now that's a familiar smell. Like your dead skunk. Something's chewed this one up real bad. О, шайза, я не можу знайти. Мене це так харить. О, дивися. Всі докази знайдено. От і з'явився на фоні хреста оцей знак їхній. Добре. Тепер ми можемо зберегти гру батьки і діти. Прийняти. Так, ми йдемо допомагати тому, кому ми не хочемо допомагати. Щоб згадати, де його лігво, того штемпа. Там же ж покажуть, де його лігво, ні? Криївка контрабандистів, всі докази зібрано. Нам, скоріш за все, сюди, бо він тут никається. Можемо ми. Ти зараз ось так, ось так.
Нема ніяких там мобів, вони вже давно завалені. Так, добре, гаразд, нам тепер... Смачного. Більше довго в лікарні бути? Знаєте, от що я не пам'ятаю, свій вибір, який в мене був вибір, чи я залишив дзеркало тій матері, чи віддав його цьому мавпоголовому. Мені здається, що я залишив цьому, мавпоподібному, але то не точно. Але ж тут мені здається, що аби... Це ще не кінець цього всього. Що ми, може, витратимо дуже багато часу, аби подивитися на те, що буде, якщо ми цьому допоможемо, старому. Але ми, наче, нікуди й не поспішали. Бачите, він, типу, розповідав, що... От старий розповідав, що от він хоче змінитися, типу, не цей вот, але вони вбили тут жінку, там той кров відтирає, якось там пристрелили, ну, також не гуд. То йому якось вірити я не хочу, але і молодому допомагати не дуже охота. Бо не знати, чи він зможе протистояти культу. Ти тут стоїш. Я знаю, хто стоїть за замахом на ваше життя, пане Карпентер. Ну, не змушуй мене чекати, малий. Перше, я хочу дізнатися, що ви плануєте робити після того, як знову станете головою сім'ї. Усе буде так, як і раніше. Традиції існують не просто так, малий. До того ж, це не твоя бісова справа. Ай, пішов ти нахуй, старий. Я не буду... Знаєте, я зустрів вашого сина. Мені здається, що... Час вам піти... На пенсію. Ага. Сучі пси. Як ви думаєте, який я варіант оберу? Типу, він нічого не хоче змінювати, він хоче далі, блядь, вбивати людей. Опа, блядь, що серйозно, нахуй?
Ну, але я так дивлюсь, що якщо б я йому допоміг, він би дав мені оцю гвинтівку. Бачите, в нього є гвинтівка якась тут. Батьки і діти. Автоматично, автоматично. Давайте оце автоматично спробуємо завантажити. Бо я ще не до кінця, типу, зрозумів, які його будуть дії. Ну, хоча я знаю вже, що я йому не буду допомагати. The end is nigh. The raging waters. От скажіть мені. От скажіть мені, от це є 3 автозбереження. Чому воно мені залишило збереження, типу, коли я з ним поговорив, чому воно не зробило автозбереження? Так? Якось по-тупому це, блядь. Дивіться. От просто скажу, у них є проблеми з автозбереженнями. Я вам серйозно це кажу. Завантажити гру. От дивіться. Під збереження вручну я завантажив ось це автозбереження. От. Воно було 1526. І воно мені оце в 1526, як зарахувало, що я, типу, запитав, то так, воно і ще 2 автозбереження в'їбало. Ну, питання, на хіба? Просто питання, на хіба воно так по-тупому робить ці автозбереження? Через них і софтлоки бувають сюжетні. І не тільки. Я пішов допомагати Грему, я не буду допомагати цьому старому долбойобу. Він такий ніби добрячком хоче бути, але залупа ще та стара. Я сьогодні собі такого смачного борщу. Так, це той контрабандист, а це його син. Я собі такого смачного борщу зварив. Америка, голі баби ножики скачуть. What you making, kid? Не знаю, нехай я помиляюся, нехай так, але я хочу, щоб було як ліпше. Tell me why you tried. Скажіть, чому ви намагались збити свого батька? Що ви таке говорите? I know Я знаю all все про about ваш your план, я маю докази, кажіть правду. Just level with me. I Я знав, що ви не просто робітник. Послухайте, я не пишаюся тим, що зробив. Він мій батько, але він був поганою, жахливою людиною. terrible man.
Crime. Нашою сімейною справою завжди була злочинність. Я хочу це змінити. Я хочу допомагати людям, але він ніколи не схвалить цього. Never stand for it. So that's how it. Ось воно що. My father Це sent мій you батько here. прислав вас сюди, правильно? Yeah. Так, you're right. мене звати Чарльз Рід. I'm Charles Reed. I can Я change можу this змінити city, це Mr. місто, Reed. пане Рід, але для цього, щоб зробити, я повинен бути головою сім'ї Карпентерів. Мені потрібно мати цей вплив. I'll pay you if you need. Якщо потрібно, я заплачу вам, але будь ласка, прислухайтесь до своєї совісті. Brutus Брут не зміниться, він завдає так багато шкоди. Він має померти. Actually, Взагалі, мені все ж потрібно дещо натомість. Ви можете таємно вивести людину з міста? out of the city. Можу. I can. Якщо це все, що вам потрібно, я можу все організувати. Everything. Yeah. Ви маєте рацію. Можете розраховувати на мене. Дякую. Thank you. Ви зробили правильний Made the вибір, right пане choice, Рід. Mr. Reed. Goodbye. До побачення. Ну, я ліпше йому допоможу. В нього якісь хоч наміри, нормальні. Типу, не бути, лайном, не бути бандюком і... Я не знаю, ну мені ліпше йому допомогти, ніж тому старому гандону. Так, я поговорив із Гремом, і він пояснив, чому намагався позбавитися власного батька. Ми погодилися, що Брут Карпентер має померти, а Грем зайняти його місце на чолі сім'ї. Селився в будинку на Тихобережній вулиці між Семидубною та Шкіперною вулицями на заході Гавані Спасіння. Мапа. Привіт, Христя, я непогано, ти як? Не знаю, чи ви одобрюєте теж мій вибір, але я вважаю так. О, гарної тобі прогулянки. Це буде просто чудово, мені здається. Гуляти. Погодка гарна. Хай хоче влади, розумієш, але він має якісь хоча б наміри, він хоча б своїми діями, що от коли почались проблеми в людей з голодом, він роздавав їжу. The end is nigh. The raging waters will swallow the earth. The ghastly shadows will take over the sky. А ну, вони одразу будуть на мене агритися, як ви думаєте? Поки що ні. Я знайшов винного. And? It was your son. Це був ваш син Грем. Він зв'язався з якимось культом. Вони допомогли йому створити They ваших helped him to двійників. create your doubles. My Мій син? son? Якщо ти You'd помиляєшся, я better be sure тебе... about this. I am. Я впевнений. Він заплатив за вашу кремацію. Я знайшов цей лист у лігві культистів. Поза сумнівом, це був він. Graham was in Ген cahoots був у with змові з цими these схибнутими. У це важко повірити. Звісно, між нами були певні розбіжності, але це... But this... I'm sorry, Мені Mr. шкода, пане Карпентер. Я хочу здатися... Не хочу здатись грубим, але це... my client out of Oakmont. Мені щодо таємного... Right. Так, гаразд, малий, ну добре. Okay, kid. You've done well. I'll keep my end of the bargain. You're... Thank Блять. Hey, what's...
Не знаю, Христя. Ну, бачите, я поки що не можу по ним стріляти. Мені треба сказати, що Грем має зайняти його місце. I know who's. You know. Так, а де його там батько здохло? Та хтось десь може бути, тому обережно. Бо можуть дати на піхонських таких, що... Так, нам повернутися тепер треба до його сина. Не можу перелізти я тут. Your father Ваш is батько dead, мертвий, Mr. пане Carpenter. Карпентер. You're Тепер ви the голова family сім'ї. now. This brings Мені me це no не joy. приносить жодної радості, але я дякую вам. Ви зробили правильний вибір. Це було Це було благородне рішення. Kill my father Мені twice. довелося вбити свого батька двічі, і я був змушений просити і вас заплямувати руки. Але вашої вини немає, я повністю визнаю свою It's провину. all right, Mr. Все гаразд, пане Карпентер. А тепер ви допоможете мені чи ні? Of course I will. Звісно. I'm Я in- ваш боржник. Ще раз Thank дякую. you once again. Goodbye. Я зробив усе необхідне для того, щоб Фред міг покинути місто. Настав час отримати відповіді на мої запитання. Востаннє ми бачилися з Фредом у підвалі рибного ринку. Ну, Вікінджанович, для того, щоб розслідувати далі справу, потрібно було щось робити і потрібно було покласти край незаконним справам того брута.
Я вважаю, що я правильно зробив. Мені байдуже. Не знаю. Так, чаю майже нема. Vote for Oakmont. Your vote is your choice. Choose wisely. Ну, а тут, Please help a fella out. I'll take anything you got. тут вже немає оцієї роздачі безкоштовної риби. Бачите, вже зникла. Я думаю, що тут не буде все так просто, як я собі задумав. You won't find a better house at that price. Я думаю, що тут буде не так усе просто, що у цього Фреда завалять, напевно, що. І підставлять нас. Бо що то ми завалили, щоб прибрати і його, і нас. А ні, живий, я помилився. It's done, Fred. Справу зроблено, Фреде. Carpenters will be Карпентери getting in touch скоро soon. вийдуть на зв'язок. Чи є в тебе щось для Something мене? for me? Чудово. Добре. Слухай. Listen up. Я домовився про зустріч з одним високопосадовцем ЗОД. Member of the EOD. His name is Його звати Blackwood, huh? Блеквуд. Я зустрічав його раз чи два. Once or twice. If the order knows Якщо Орден щось знає, майже впевнено, що знає й if Ебертон. they have your professor, Ебернот. no. Якщо твоя професорка в них, він знає, де її тримають. Give you the Я дам address. тобі адресу місця зустрічі. Він чекатиме на мене, а не на тебе. Тому будь напоготові. All right. Дякую, Фреде. Хай тебе супроводжує удача, а твоя подорож буде безпечною. Дякую. Удача мені знадобиться. Go quickly now. Нас є рушниця, блядь! А коли мені її дали? Так, світлина Ебернта Блеквуда. Я маю зустріти його в затопленій офісній будівлі на вулиці Сема Ріда між вулицями Інсмутською та Дубовою у центральній частині Очеретяної Височини. Так, спорядження, мапа. Очеретяна Височина. Очеретяна Височина. Так, що там ми маємо шукати? Вулиця Сема Ріда. Так, вулиця Сема Ріда знайдена. Між Дубовою і якою він там казав? І Інсмутською. Тобто, от затоплена будівля у нас тут є. Гаразд. Так, гаразд. Ну, у нас, бачите, тут телепортів взагалі немає. Було б добре щось знайти. От, можливо, зараз піду сюди і пробіжусь цими вулицями, аби знайти телепорт. Костюм розблоковано. Ганстер. От, я тепер ганстер. Мазафака. Please help a fella out. I'll take anything you got. Так, я хочу спершу сходити, подивитися, що то за костюм, який ми відкрили. Хаймик, привіт. I'm watching you, newcomer. Опа. Брут Карпентер іде у відставку. Голова однієї з великих сімей, Брут Карпентер, оголосив про свою відставку, посилаючись на немолодий вік і проблеми із здоров'ям. Його син Грем узяв під свій контроль усі сімейні справи та вже активно займається доброчинністю. Цього вівторка він роздав їжу і ліки всім нужденним. То, як не ми, простягне руку у помочі простим людям, сказав новий голова сім'ї. Своє призначення на нову посаду він також
Своє призначення на нову посаду він також влаштовує великим пожертвуванням шанобливій церкві спокути. Сукін сан, блядь, все рівно він. Ну, хай буде так. Так, що там ми ганстера відкрили? Ну, ганстер гамно. Поліціянт. Культист фублі. Я тільки снідав, але я буду обідати десь о 5:45 аж. Або о 6. Оце я би хотів костюм. Мені подобається сірий такий. Я... Що, Денді? Щоб розблокувати, придбайте комплект. Що, блядь? Який комплект детектива? Це, напевно, що треба задонатити. Не? Ходимо гангстером трохи. Мені здалося, що я бачу якогось тут листа. Мені здалося. От всі наші якісь важливі дії будуть відображатися на дошці. The door won't budge. I'm watching you, newcomer. Так, хто мені. Ага, я поставив куди мені. Ми підемо сюди і пройдемось тут поверху очеретяною цією темою, щоб знайти нові телепорти, бо, можливо, нам по розслідуванням знадобиться це, тому ми вб'ємо 2 зайців одним ходом. Дякую. Голодний трохи, але треба поїсти десь біля 6, щоб я потім не дуже сильно хотів їсти. Ми будемо сьогодні довгенько грати, типу, о, точно, де той, блядь, телефон. Зараз треба зайти подивитися, чи не планують сьогодні вимкнення робити. Щоб хоч приблизно знати, коли очікувати. Лавера вже поінти є. Аймик, як в тебе справульки? Знайшла, щоб цікавого пограти на даний період? І ще в пошуках. Так, на сьогодні графіків немає. Тоді можна пити шпіруліну. Хтось буде шпіруліну? Фуй, запах противний. Страдювеллі. Що то знайоме? Жосок Зулька. Бє, які, блядь, противні на запах і на смак таблетки. Блядські водорослі. Так, давайте ставимо собі мітку. Ми йдемо сюди. Вулиця Золоту моста, вулиця. А як тут? Брум-брум-брум-брум-брум.
Extra, extra. All the news that's fit to print. Як Терарія, тільки як Сімси? Це мені нічого не говорить. Тут пройти не можеш. Чи можеш? Можемо чи не можемо? Ні, не... Опа, там є якийсь плакат. А ну йдемо подивимося. А забийте, не треба там пояснювати, що за гра. Я щось приблизно знаю, що тут за гра. Find something you like. Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister? Don't do that again. Watch us. Блять, якісь такі тупорилі вулиці, тут не можеш пройти, блін. Stop it. Джаз клуб. О, це чекай, це відомий нам, напевно, що відомий нам цей телепорт. Йдемо далі. Ні, а в Львові вущі вулиці, не такі широкі, не треба тренди. Дивлюсь, тут також буде неможливо тут пройти. От сюди. Тут, напевно, що закрита оця вся локація, бо це може якась DLC-шна локація, бачите? З якої сторони я щось не дивлюсь, то не можу зайти. Ти внук діда, котрий помер, або не точно. Він лишив тобі ферму. Ти приїжджаєш туди, бачиш пиздець великого масштабу і починаєш то все розчищати, садити овочі, твоє перше завдання, знайомство з жителями цього села. А потім тобі надають купу завдань, які ти поступово виконуєш від фермерства та тваринництва до походів в шахти, без всяких поганців. Отак розвивається, звичайно. Прикольно. Тобі пропонують відремонтувати місцевий клуб, якому баби дають гастроля або поняв. Прикольно, напевно, що гра. І я, напевно, що бачив, як її грала Юні. Ну, типу, по опису цікаво, тому що мені подобається, що там таким займатися. Так, Муздейна, Гейла, ла-ла-ла-ла-ла. Але бачите, вона тут заблокована. Отако заблокована. І тут заблокована. І, можливо, тут можна буде пройти.
Але тут не пропливеш, бо тут, бачите, також. Попробувати, так. Extra! Extra! All the news that's fit for print. Buy paper. Я знаю, яка там графіка. Треба подивитися, що вона в мене взагалі є. Як там називається гра? Зараз. Це. Я щось, напевно, що не пишу. Може, з 3. То я щось... Stardew. Stardew, а я пишу так трошки. Така піксельна. Бачив та в Києві. Так. Є цікаві ігри, які роблять One Man Build. One Man Made. Так, це ми зараз по Степана Бандери попливли. Так, так. От я паскуда. Я ж десь там мав цей знайти квест, походу він тут. О, тут є десь телепортик. Сюдана. Сюдана. Я голодний, що хапей. Я голодний, хай йому грей. Понятно, понятно, все. Блять, бери тропаша, блять. Ну ти, блін. Біл. А то й стогни собі. Опа, це ж цей тип, якого ми просили, що він поїхав чи ні. Get out. Leave now. Сука. Це хто? Ми зараз тут подивимося, хто це такі були. Це куклус-кланівці, напевно, що їх повбивали.
Road to Востока його часом не росіянин робить. У мене він також був в тих відслідковуваних. Він, тоді гуд. This isn't. Це не Ебернот. Йоптую, а як вилізти? The killer knew Вбивця знав, що робив. Чистий та глибокий удар. deep. This Це isn't. також не Ебернот. Його повішали. Скоріше, це що й висить. Ми попереджали вас, але ви знову вилізли на сушу. Це наше останнє послання. Повертайтесь під воду або помріть. Очеретяна височина під нашим захистом. Поліція вам не допоможе. Ніхто не допоможе. This is an Evernote. Jeez. Poor bastard. А коли він там має випустити, бо там в нього десь був цей, як він називається, скажи, був тест у нього десь. Але я не пробував, думаю, бо, блядь, бо не знав, хто розробник. Думаю, зараз закидають хуями мене, як завжди. Шановна професорко Доу, я вдячний вам за вашу швидку відповідь. Це велика прикрість, що особиста зустріч може вдарити і по вашій, і по моїй репутації. Галюцинації, що ви маєте, дійсно незвичайні, і мозкоправи з психлікарні не зможуть вам із ними допомогти, але я можу. Зовсім недавно я читав про один феномен, який дещо подібний до ваших видінь. І незабаром я поділюся з вами своїми відкриттями. Доти, повідомляйте мені про всі нові приступи. І прошу, бережіть себе. Це надзвичайно важливо. З повагою, A.B. Оце Ебернот. Ні? This is an Evernote. Так, щось вони мене ведуть сюди. Один спаситель значить браму, сотні значить невдачі, але один досягне успіху, воля одного розірве цикл, адже може бути лише один. Незрозуміло. Дуже незрозуміло. А нічого, блін, що, в мене з англійською немає проблем величезних. Someone shot this Тут просто place up good. заливали свинцем все. Я... Якщо... Я не знаю, в мене в планах, якщо я буду триматися ото такого режиму, такого настрою, як в мене є, то в мене є в планах трошки повчити англійську. Підтягнути до певного рівня. Я і так непогано розумію, там, окей, якщо щодо життєвих ситуацій, те, що відноситься там. Більш-менш я добре розумію, про що йде мова, а от вже коли там іде якась термінологія, геймерська термінологія технічна, то мені вже трохи важче.
Бо я з тим не стикався. Гріхайм, якщо ти хочеш пограти терарію, то тобі треба звертатися до маньяка. Він тобі радо складе компанію і ви можете разом пограти. Він тобі розкаже і покаже, що там як до чого. Що якщо захочеш пограти, можеш маньяка тут завжди знайти. Бо він стісняшка сам не запропонує пограти. Ну та, ми грали з маньяком, ну ми правда не вбили там останніх босів двох чи скількох, але маньяк там дуже добре все шарить. Так що якщо буде цікаво, то звертайся. Я думаю, що він не буде проти, так що до нас. Так, пане Блеквуд, на нас напали! На нас О, бля, дивись, кулі полетіли. Тут що у нас? Здаюся, забирайте мене і оближте моїх людей. Ага, його захопили. Того чувака, Блеквуда. Кланівці його захопили. The Imperial Wizard's gonna Тобою розбереться великий чарівник, Блеквуде. Це вже останнє, напевно, що буде. Я можу дати маньяковий цей. Маньячок. Дай свій стім. Або добав Гріхайм. Maybe they'll Може finally до get них it. нарешті дійде в цій частині міста членами Ордену не раді. Part of town. Time to figure this out. Мені здається, що ось так має бути. Maybe they'll finally get it. The Order ain't welcome in this part of town. Ось так. Mr. Blackwood, we're under attack. Так. I surrender. Take me and let my people leave. І ось так, мені здається, правильним буде все. The Imperial Wizard's gonna deal with you, Blackwood. Ні, неправильно. Мгм. Добре, тоді який по рахунку оцей в нас, якщо він не перший? Це 1, Mr. Blackwood, 2. under attack. I surrender. Take me and let my Це people. точно остання, це не може бути так. Maybe they'll finally get it. The Imperial Wizard's gonna deal with you, Blackwood. The meeting place was Правильно. attacked. На місце зустрічі напали. Ебертона забрали, а тіла його охоронців залишили як попередження. Ключові докази пише мені, що знайдено, блядь. А ні, всі знайдено докази, гаразд. Так. Можливо, я зможу розібратися, хто були нападники та куди вони вирушили. Так. Ебертон вивчав низку окультних текстів, у яких часто згадується один Спаситель. Рибомордам тут не раді. Люди, що напали на місце зустрічі в Очеретяній Височині, були добре організовані. Ебернота Блеквуда схопили, а його супутників повбивали. Нападники не боялися поліції, і це, вочевидь, був не перший їхній злочин. Вони закривали обличчя каптурами та мали ножі. Схоже, вони намагаються віднадити інсмутців від більш забезпеченої частини міста. А чому я не можу нижче прогорнути? Чи там вже нема? Так, архів поліції.
Так, чекайте, тут заражена зона, мені треба альтабнутись швиденько, те що гляну. Так, Twitch. Ой, блядь, не то посилання на Twitch. То це треба Twitch. Посилання на Twitch. Хто сховався? Я? А, не я. Діма, ну, ти якщо захочеш, що це кажу, пограти, то до Вікінджана, він тобі поможе. Я так же забув тебе запитати, чи ти стрімиш ще, чи не стрімиш? Ну, начебто ти стрімила колись, може і зараз ще стрімиш, я просто. Ти в курсометрі я. Так, добре, що у нас тут далі є? Нам потрібно до відділку поліції. Де у нас є відділок поліції? Ти лавр, блядь. Котре у нас вже 16. Якщо я зараз вип'ю, то мені о 17 треба буде піти поїсти, і це було б дуже добре, тому що я дуже голодний. Я сижу, терплю. Я соромазалові. Я соромазало. Блядь! Я соромазалаворі. Ніхуя не поняв, блядь. Але дуже цікаво. Сором'язливий, блядь, а нахуй то там написав таку діч, що я ледь прочитав. Don't waste my time. Don't waste my time. Так, а що я буду шукати? Хто мені скаже? Це що воно чекатиме Фреда, а не мене на вас. Чекайте. Люди, що напали на місце зустрічі в Очеретяна, значить це вже у нас Очеретяна Височина, це точно. Були добре організовані. Ебертона схопили, не боялися поліції, і це, вочевидь, був не перший їхній злочин. Вони закривали обличчя каптурами та мали ножі. Схоже, вони намагаються... Ага, докази. Об'єкти. Прави, насильницькі злочини. Я думаю, що... Правильно, блядь. Подумав. Так, якийсь клуб Оріон нам треба. Так. Злочин, лінчування. Підозрювані ЗГ. Коротше, не буду читати, буду так читати. Підозрювані Комсток, Борщов. Я собі що за Борщов? Спільники, особи, яких не встановлено.
Потерпілі 8 осіб чоловічої статі з інсмунським синдромом. Стан. Закрита за вимогами громадськості. Категорія вбивство. Район Очеретяна, Височина. 9 грудня. Підозрюваних затримано в клубі Оріон. Вулиця Святого Михайла на південь від вулиці Університетської. Центральна частина Пришестя. Підтверджено їхні зв'язки з ККК. Клус Клад. 11 грудня справу закрито за вимогами громадськості, підозрюваних випущено на волю. Ну, коротше, їх покривають, блядь. Ібучих куклус-кланівців, яких переслідує іспанців. Правий. І напевно, що поліція їх також покриває, тих гандонів. Боже, як я хочу їсти! Але в мене є борщ, я такий борщ зварив! Пельмешки зварив! Мати Василева! Завітря! Мушлі? Святого Михайла на південь від Університетської. Так, залишимо тут. Вулиця Святого Михайла на південь від університету. А де в нас університетська? Ну, Святого Михайла. На південь, а де в нас університет? Святого Михайла. Правосуддя. А там які ще вулиці? На південь від університетської. Університетську треба знайти, а університетська у нас десь аж... От аж тут? Вона не в мушлях, що вони, блядь, мене найобують, блядь. От. Клуб Оріон. От. А, в Пришесті, а не в мушлі, долбойоб. Перепрошую. От, Карпентера, ну... Святого Михайла. На південь від університетської. Це десь сюди. А буде тут. От, можливо, навіть і оце є той клуб. Може, який я довбою? А що я мушлі, блін? I don't know. Чому маньяк сховав профіль від лавера? Пробуй ще раз. Куля тобі більше не буде відповідати. Так, це що за... Коротше, не знаю чого. Куля нічого не знає, вона взагалі, блін, йобу дала. Йобу дала. Ти нам продаєш? Хто відповів? Де? Хто? Кому відповів? Лавер, що? Це Флавер. Чи можна намалювати сюди на стіні маніяка? Малюй, все, маніяк, відкривай. Оріон. Є, знайшли ми Оріон. Опа!
Не поняв. Bled to death. Ти кров'ю, що тут відбувається? Добре, я зрозумів. Птахи мене десь хочуть відвести. Ебернут Блеквуд затримує орендну плату. Його вже кілька разів попереджали. Тепер просто пошліть до нього наших людей, хай це стане прикладом на майбутнє. Зробіть так, щоб це мало відповідний вигляд для газет. Це все ж рибоморді. У процесі з'ясуйте, що Блеквуд затіває. Віри йому нема. Так я знайшов то, що вони мені хочуть сказати. А, наверх. Йоп, ти що тут за це його сталося? Їв гандон, блядь. Думаєш, це смішно, Блеквуде? Зізнання справжнє. Пиши, поки в тебе є пальці. Look at these things. Ну, хтось дуже любить завдавати біль. Causing pain. Я, Ебернут Блеквуд, не винуватий. Моєю єдиною метою було врятувати місто від божевілля та гарантувати безпеку Герріет Доу. Так, якийсь нікелевий ключ якийсь ми знайшли. That is Це ненормально.
Ну, бійня тут була, звісно, капздець. Вести архів, документи. Блеквуд має план. Блеквуд хоче врятувати місто від божевілля, чи принаймні так каже, а Гаррі Доу є важливою частиною його плану. Добре. Гаразд. Все позакінчувалося. Заєбісь. Hey, Гей, ти не можеш просто так зайти сюди. Ходити до клубу можна тільки членам, а вам... Блядь, гандон. Якого обманює? Клуб виглядає, мов якесь поле бою. У мене купа поранених, усі близькі до зриву. Хто ти взагалі такий? Charles Reed. Чарльз Рід, приватний детектив. Я шукаю людину, яка нещодавно гостювала у вас. Guests. І про того клятого проповідника з рибного ринку. Це все його провина. Це він приклав цих тварюк. Прикликав. Was the preacher's name Проповідника часом не Ебернотом звуть. Так, це він. Ми не один тиждень цього слизького дрока ловили. Oh, that seems. Схоже, ви чимало зусиль на нього витратили, але навіщо? Що в ньому What's такого so special особливого? about him? Він величезна скалка в сраці. Взагалі не поважає те, як тут заведено вести справи. Маньяк питається, Іма, що таке? Зараз я стану трошки розімнусь, бо щось засидівся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой, як ноги затерп. Ви також не засиджуйтесь на одному місці, встаньте, легенько розімніть та порухайтесь. Отак, кругові рухи. Оп-оп. Та, сюда. Боки. Так, давайте запитаємо. Did Хтось anyone бачив, see куди where він he пішов? Можу Можу поставити на те, що він повернувся до своєї Криївки. Я піду за ним, але спочатку мені потрібно потурбуватися про... You gonna tell me where he is? Це твоє життя, друже. Розвідники, яких я відправив за ним, хто ви? Бля... Ну тут діалоги я неправильно почитав тут. Am I right in Я thinking? правильно розумію, що Ебернот просив помилувати його людей. І що з того? Ти мерзенний вбивця, блядь, от що з того. Oh, he's killing prisoners, the kind of thing honorable men are doing now. That's enough! Я навчу тебе це тримати язика за зубами. Блядь, я не сижу за кріслом, блядь. Гандони, гандони, гандони. А цей мені все розкаже, точно, я вам кажу.
Чат, мені треба. Я напевно, що вже піду їсти, бо я голодний піздець. Так, я зроблю перерву на 10 хвилин. Я надіюсь, ви мене почекаєте, бо їсти хочу, як дурний стрельнути. Треба лише музяку врубати, зараз буде на фон. Щоб вам було веселіше. Повернусь швиденько. Пообідаю і все.
Дякую всім, хто дочекався. Я пообідав. Ївся так борщу. Іцурік, перестань. А це хто? О, секундочку. Сьогодні телефон завезуть. Що телефонував друг з нової пошти. А, типу, не? Ні? Кохання під капотом. Історія про любов. Яка лялька? Що не розумію, блядь? Ну. Яка лялька? Що ти? А, бачу, блядь. Іди ти дурне нахуй, блядь. Ну щось серйозне, і там, блядь, якусь ляльку побачу. Зараз, пап. Але чатик, сьогодні не знаю, чи допізна буде стрім, чи не допізна. Бо якщо телефон приїде, то мені треба буде сісти, налаштувати собі телефон. Може до 8, може до 9. Ага. Ну ми тут ще не всі докази знайшли. Тому я не покину це місце, поки всі докази не знайду. Think you're funny, Blackwood? A confession, a real one. Write it down while you've still got fingers. Шуля. Так, це ми тут знаходили.
Мені здається, що мені треба з ним було би по-іншому взагалі поговорити. «50, 48. От, я думаю, оце підійде нам. Ну що, я собі ще одну кавульку заварив таку. Ай, блядь, а пахне то як! Шайса. Ба. Find something you like. Cheaper than the rest. Extra, extra. All the news that's fit to print. Блядь, де ж то? А. Ага. Боже, я довбойоб, блядь. Може, що так. Burn your eyes clean. But it doesn't time. Ой, боже, я їв. Я за тебе вип'ю кавульку. Best stuff in Oman. All on sale. Today only. А що ти, блядь, мене хочеш забайтити вже? Типу можна, якщо десь вечором фазмофобію пограти. В чому проблема? That is not normal. Ти думаєш, що то десь не можна виділити 1-2 вечора в тиждень, щоб пограти. Пограти в фазмофобію. Скажи мені, будь ласка. Вони ще живі? Вже тут нікого нема. Всі мертві, блядь. Давно. Які тупорилі в них сейви, я вам серйозно кажу, оця система їхніх сейвів, це просто діч, це просто тупість, це тупість просто, я не знаю, скільки через неї проблем є. Невже не можна було нормально зробити систему сейвів? Щоб людина могла в рукопашну зберегтись. А не починати, коротше, діч. Блін, погано, що я каву то зготував, а вона гаряча. А в що ми будемо грати? Бо я що-то не поняв, про що ви. На яку гру? Фазмофобію? Шелавр є. Так, ми шукаємо останній доказ. Це як завжди така приємна справа його шукати. І я поїв. Смачного тобі в
Блять, не взад, блять. Заднім числом, хотів сказати. Вийшло взад. Буду зараз пити кохве, і у мене є ще чай. Я чесно вам скажу, я не знаю, що я тут шукаю. І мені дуже не подобається, наголошую, що там хуй пойме, які діалоги пішли, завантажити гру. От дивіться, яка велика прогалина між завантаженнями. 21 хвилина, блядь, і 52 хвилини. Це діч. Ой, ага. Да. Хто це зробив кліп, блядь? Маньяк, іди. What's going on here? О, тебе тут не було, блядь. Які перли там? Пердни там було. Опа. Добре, ми зараз з ним поговоримо. Перли він, блядь, там. Пердни. О, це коли складаються тут. Так, добре. Пердни йому в лице. Маньяк каже це. Пердни йому в лице. Хто пам'ятає? Опа, на. А щось я цього не пам'ятаю тут. Співай. Почем мама? Почем мама? Почем мама? That is not normal. That is not normal. That is not normal. Перепрошую. Це було, що було. Блядь. Агов, а цього не було, блядь.
Ваншот, блядь! Гандон! Не попав. Танцуєм. Танцуєм, блядь. Що ти в кого харкаєш, а? Think you're funny, Blackwood? A confession, a real one. Write it down. Ось так швидко ушатав ту каву, блін. Ну що це таке? Look at these things. Someone's way too fond of causing pain. That is not normal. Door won't budge. Hey, Гей, ти можеш просто так заходити сюди. Ходити до клубу можна тільки членам, а вам клятим зайдам сюди не можна. Кого я обманюю? Клуб виглядає, мов якесь поле бою. У мене купа поранених і усі близькі до зриву. Хто ти взагалі такий? Charles Reed. Чарльз Рід, приватний детектив. Я шукаю людину, яка нещодавно гостювала у вас. Guests. Ти про того клятого проповідника з рибного ринку? Це все його провина. Це він накликав цих тварюк. Summoned them. Прикликав їх? Ти, мабуть, жартуєш. Як йому це вдалося? How did he pull that off? Як вдалося? Я що, схожий на якогось огидного рибомордого чаклуна? Звідки мені знати? Він просто зробив це, а потім втік. Was the preacher's name Проповідника ever часом не by Ебертоном chance? звуть. Так, це він. Ми не один тиждень цього слизького дрока ловили. Oh, that seems like Схоже, ви чимало зусиль на нього витратили, але навіщо? Що в ньому what's такого so special особливого? about him? He's a pain in the ass, is what? That man doesn't have any respect for the way things are done around here. This Звучить цікаво. То чим саме він перейшов тобі дорогу? exactly. Look around. Озирнися, тут повно жахошвар. Вочевидь, він задумав щось лихе. It's obvious he's up to no good. We'd never Ми б ніколи про це не дізналися, якби він не damned rent. заборгував закляту оренду. Оренду? Тільки не кажи, що ви клоуни ще й домовласники. Landlords now. It's no Це joke. не жарт. Ти знаєш, як це працює? Reed Heights, Черетяна, Височина, Advent, Пришестя, Oak Стара Grove. Діброва – це небезпечні райони, якщо Right тебе kind of protection. ніхто не захищає. If I Тобто ви didn't просто вимагаєте гроші I'd за say that кришування? sounded like a protection racket to me. Your Це words. ти сказав, не я. Крім того, нашій організації потрібно ж якось фінансувати свою діяльність. Мантії та набої не безкоштовні. Добре, куди він пішов? Did anyone see where he went? I bet good money he Можу went back to поставити his на те, що він повернувся до своєї краївки. Я піду за ним, але спочатку мені потрібно потурбуватись про поранених. So, you gonna tell me where he is?
It's your Це life. твоє життя, друже. Розвідники, яких я відправив за ним, так і не повернулися. Who Хто ти exactly are такий? you? You're addressing Ти звертаєшся до великого чарівника Гордона Майера, Зайдо. Прояви трохи бісової поваги. О, чарівник! Як Like Houdini. Гудіні? А ну покажи мені фокус, блядь. Їбать, The drop did you just say to me? що за дрьок ти верзеш? Come on. Да, давай, Горне, не соромся. Витягни кролика з капелюха чи з каптура. Якщо це нарешніше. That's enough out of your kisser, you little weasel! Блять, затроллив его, пиздец! Лошара, блядь, лохопоц. Лохопоц, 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 лохопоц. Так, я лише тут книги начебто знаходив, більше нічого тут не було. One for the money, two for the show. Так, let's go в підвал, там в підвалі я ще не познаходив. Так, ну тут я мав вже... Бувалося. Кукольцклан. Ух. Ой, перепрошую. Куколькаланівець? You look like you've been Друже, ти run маєш over. такий вигляд, наче тебе автомобіль збив. Що це What does it стало? look like? На що схоже? Оце той чортів A в'язень. damned prisoner. You mean І Ebert? про Ебертона, Preacher. проповідника? I don't Не know. знаю, ми не обмінювались візитівками. Він з ордену, я просто вартовий. Мені потрібно відпочити і випити чогось I міцного. need a rest. And a Не stiff знаю, drink. мене... Хто тут головний? So is there anyone around here who knows what's going on? Go ask the wizard. Upstairs. Is Він it- каже мені, спитай чарівника, тут темніше, а я вже всіх... You brought this on Ти сам yourself. підписав when you собі joined the вирок, clan. коли приєднався до клану. There, take you. Не можу я його вбити. Ah, this is an Evernote. Чарівник. Ну мені сподобалось, як він того чарівника затролив, каже, покажи фокус, блядь. Єбать. Топово, блін, було, мені сподобалось. Побільше би таких жартиків. Ой, курва, спати хочу я. Наче то пацан. Так, давай залазь. Тут у нас покої. Добре. Бернард Блеквуд невинний. Моєю єдиною метою було врятувати місто від божевілля та гарантувати безпеку Геррія Доу.
Планівець сказав мені, що Вебернота Блеквуда є криївка в західній частині Хмуротишної затоки на вулиці Глибокобережній між проспектом Марша та Шкіперною вулицею. План відправив туди своїх людей, але вони так і не повернулися. Так. Я напевно, що для себе зроблю, як знаєте, ну, не як правило, скажімо так, а буду в неділю трошки відпочивати, менше грати, більше проводити часу з котом, їсти, готувати собі так пиздато. Я просто можу вам передати, наскільки круто, коли ти, блін, отако хочеш їсти, йдеш на кухню, а в тебе є що їсти, бо ти встав зранку і зготував щось собі поїсти. Пиздато, коли ти не харчуєшся одними блядськими бутербродами. Так, що там, де там у нас Хмуротишна була? Затока, вулиця, не пам'ятаю кого. Глибокобережна і шурхотлива, я щось пам'ятаю, от шурхотлива. Глибокобережна і шурхотлива. Шурхотлива пішла. Так, поставимо мітку. Проспект Марша нам треба взагалі шукати. Вулиця Промна, Будівна, Стара колонія, шурхотлива. А яка там ще була? Бачу точно шурхотлива. Шкіперна, блю. Між вулиця Глибокобережна. От, Глибокобережна. Я щось тут такого наплутав. Глибокобережна між проспектом Марша та Шкіперною вулицею. Так, шурхотлива, глибокобережна. Тут будівна. Проспект Марша. Я вже забув знову, що там мало бути. Так, це в нас іде глибокобережно. Добре. Між проспектом Марша та Шкіперною. Блять, я не можу запам'ятати дебільні прізвища. Між проспектом. Проспект Марша. От воно тут десь. There's nothing up, man. All on sale. Today only. Чекай, це ж тут таке? О! Це хата? The door won't budge. І я хата. Правильно. А, це ж хата цього. Того лисого. Ой, перепрошую. Я кота налякав тільки що. Павучак, тебе там на дуель кличуть.
Зараз трохи. Ну що, сон кладить. Сука, спав сьогодні скільки годин? Павук мав би знати. Коли там стрім закінчився? Я ще десь після стріму хвилин 10 не поспав, а потім як заснув, а потім як проснувся десь 4:30 чи в 5, не знаю. Дуже мало спав. І є ужблі, 1,2 ти спав, то менше, та ні, більше, я ж до 5 спав. Але воно було того варте. Мені дуже імпонує те, що вона говорила про тварин, співи її, не знаю, мені сподобалось дуже. Я готовий не стрімити і дивитися її стрім. Відпочивати десь так. Так, о, йдемо шукати цю стрім десь біля 3 завершити. Так? Ну так, блін, я ще ж пішов на кухню, там зробив собі чаю, з вафлями з'їв чаю. Все подивився, потім вже вклався в ліжко. Побився з котом. І... Що? Потім стрім завершився, я включив собі якусь документалку на фон. І спав. Блядь, я вже не дочекаюсь телефона. Так, хочу телефона. Хочу нормальній якості дивитися, блін, хоч щось, а то, блін, там... Можна і не дивитися. Так. Я не знаю, де його ту хату.
А, ну бачиш, кажу, що. Ну я до 5-ї десь спав, я вже в 5-й прокинувся. Кажу, повтикав собі тік-таки. Ну і де тут його ця, блін. Не знаю, мало є таких стрімів, які можна подивитися, послухати, поспілкуватися. Глибокобережна між проспектом Марша і Шкіперною. Тобто, воно може бути і з цієї сторони, і з цієї сторони. Там я не бачив щось. Так, о, блін. Ой, дурак, штилівнув. Бернот вивчив низку окультних текстів. Ще одне видіння. Так, глибокобережна, тут раді всім. Smells a few days old. Судячи із запаху, цим припасам вже декілька днів. Тут достатньо їжі, щоб на... Що? Smells a few Щоб, days old. There's enough food in here to weather a siege. Щоб витримати облогу. Схоже на рибний суп. There we go. Ось воно, схоже, далі він вирушив в одне із цих місць. Схоже на рибний суп. Fish soup. Crumpled. Схоже на постіль. Хтось нещодавно був тут. Someone's been here recently. Хтось любить виступати Somebody перед likes to публікою. lecture. Join us. А, то відбивається світло, я думав, то взаємодія.
Crumpled, but clean. Someone's been here recently. Throat slit. Горло перерізано, чиста робота. Throat slit. Clean. Here, into Туди, the у sea. море. Ніколи не думав, що зможу пройти цю Take путь. this journey. Виступайте, а поки поговорю з іншими. Настав час повалити вже пророків з Ордену та повернути професорку Доу. Take back Professor Doe. Finish off the Порішіть наших незваних гостей, вони нам більше не потрібні. Чекатиму вас на горі. Time to figure this out. Finish off the interlopers. They no longer matter. I'll see you all upstairs. Here, into the sea. I never thought I'd be able to take this journey. Go on ahead. It is time. Time to strike down the false prophets of the Order and to take back Professor Doe. Так, добре. Блеквуд шукає Геріот Доу. Веде за собою маленьку армію. Потрібно лише зрозуміти, куди він вирушив. Блять, ключові лише знайдено. Бля. А ні, не ключові, всі знайдено. Так, справа. Покої мислення. Еод небезпечний. Угу. Вони вирушають у море. Ебернот та його люди вирушили в море. Лише одне з місць на карті розташоване на узбережжі, те, що в кінці Пембрського провулка у західній частині спасіння гавані. Ой, спасіння. Емберського провулка. В західній частині. Кіперна. Обережна. Емберський провулок. Занурюватись. Ну, значить, це десь тут. Пемберський провулок.
прибрати цю штуку. Погнали. Давай, іди сюди. Так, нам треба... Цікаво, скільки ще мені квестів треба виконати, скільки ще до кінця. Бо якщо ще до кінця недалеко, то треба буде добити сьогодні це до кінця все. Блять, знов це занурення, як мені це не подобається. Чат, хтось може написати список усіх тих? Усіх квестів, щоб знати, чи багато нам ще лишилось, чи ні. Нагадує мені
Ёб твою мать, це що таке? Ну-ка, застрибли, блядь! Ну-ка. Блін, пройшов. У швейцарському сирі менше дірок. Ти скільки тут повмирало типів. Вони виглядають так, наче з них скоро щось вилупиться.
у нього, блін, дивись, є кунімет, автомат. Ось можеш дати список усіх завдань, які є тут? Щоб я подивився, на якому етапі зараз ми, щоб знати... Ми знайомі, чи не так, пане Рід, з рибного ринку? У вас були якісь справи з тією шльондрою Анною? Якого дідька ви тут робите? Had business with that harlot Anna. Mr. Пане Black. Блеквуд, схоже, я вас нарешті наздогнав. You are Ви шанувальник моєї роботи? my work. Oh, sorry. Перепрошую, Еберноте, моє серце належить іншому. Fred from Фред the із fish рибного market ринку said сказав, що ви підкажете мені, де я зможу знайти професорку. Зрозуміло. Тож він не згадував, що я збирався воювати за ЕОД. Didn't mention that I was about to wage war on the EOD then. Harriet. Герріот Доу, я знаю, ви шукали її. Де вона? Навіщо вона вам потрібна? У неї є мета, мета якої потрібно досягти. Мета, яка вас ніяк не стосується. Fill me in then. Розкажіть мені, вочевидь, відбувається щось більше, ніж здається на перший погляд. Ви праві, звісно. Професорка єдина. Вона все, що залишилось від небагатьох. Послухайте мене. Герріет має вижити. Ми на межі жахливої трагедії, і Герріет єдина, хто може її відвернути. Вона одна з обраних, які мають дар Божого провидіння. Її доля врятувати або приректи нас усіх. I don't follow. Я не розумію. Ви говорите про трагедію та долю? Яка трагедія? Приректи на що? Трагедія з-під міста. Але я забув, ви не знаєте. Ці фрески показують правду. Колись давно я цілими днями їх вивчав. Я сам колись служив морю, пане Рід, але більше не можу. Їх потрібно зупинити. Герріет – це ключ. Добре, чому б вам не зекономити купу часу нам обом та не розказати мені швиденько скорочену версію? Існує космічний цикл. У кінці кожного витка... Вибачте, мені залишилось небагато часу. Прошу, знайдіть Герріет. Ви маєте впевнитись, що вона виживе. У такому разі я, мабуть, краще піду. Good luck, Mr. Reed. You must А not заїбісь, блядь. Ай, блядь. Ну, це у нас повне занурення, значить. Потім у нас буде ще Deal with the Devil, Self-Defense. То ще 4 цих має бути. Блядь, 4 розслідування. Курва. Це в'язниця. Я вже бачив ці символи, але де? Від темних віків, коли ще не було людини, під землею лежить Тигонар. У тій химерній в'язниці спочиває темна донька того, хто спить, приречена залишатись там до віку. Перша фреска. Окей.
Ще another один piece of шматок the загадки, puzzle. схоже на колесо. Може Looks like щось a wheel, повторюється, something як пори something року чи repeating, якийсь maybe. цикл. Like the seasons. Some kind of cycle. Але є ті, хто звільнить доньку. Можуть. Але є ті, хто звільнити доньку можуть. Варто їй лише отримати сім'я того, хто спить. І кожного витка циклу видіння жахливі женуть до блять. Тигонару, блять. Не можу це прочитати. Тигонару. Тих, хто несе сім'я. Друга. Я вже пообідав. Я вже відходив і пообідав. A seal. Початка. Певен, що вже десь бачив ці символи, але де? Where? Початка Тигонару. Шлях відкриває. Багато хто спробує та загине. Коли зорі зійдуться на небі, той, хто спить, здвигнеться у своєму лігві. Один досягне мети. Донька ослобониця, блять, ну що це за... А з її роздутої утроби знов породиться той, хто спить. Professor Doe. Професорка Доу, з вами все гаразд? Right? Все гаразд? I- Зі мною? I am. Чому ні? Why not? Вибачте, ви хто? Sorry, who are you? I'm Charles. Мене звати Чарльз Рід, я приватний детектив. Я прийшов, щоб отримати деякі відповіді. Here, you'll find Тут ви знайдете many багато answers. відповідей. Everything Тут is усе an є answer here. відповіддю. And І все тепер у everything моїх is руках. in my Ви hands now. розумієте? Do you understand? There is a cycle. Існує цикл. This Усе has це all вже happened відбувалося before. раніше. Вона хоче звільнитися, але її не можна випускати, бо інакше кінець усьому. What is this У about? чому the суть cycle? циклу? It always Він завжди починається з великої повені. Потім загроза піднімається разом із морем. rises Море це from єдине, sea. що відділяє The наш sea is світ all від that того, divides що our знизу. world from the one below. When the Коли sea море rises, піднімається, брама the gates neither і open не nor відчинена, і не зачинена, вона чекає. What? Що це за брама? Katiganar. Нигонар. Брама не зачинена, брама не відчинена, але до кінця циклу буде або одне, або What інше. are you talking about? But the seal Але початка може зачинити браму і зачинити її навіки. Professor Doe, Професор Кодов, ваші слова не мають сенсу. Нам потрібно забратися звідси. Я не можу піти з вами. Мені потрібно бути I need to самі. be alone. Самі. Alone. You don't Ви не understand. розумієте, я граю роль у Take цьому part in it всьому. all. But only the chosen Але few лише will do that. декілька обраних можуть це зробити. Ті, кого проводять видіння. Вони в мене вже так давно. I У мене теж є видіння. Саме вони привели мене до Окманта. І думаю, вони ж привели мене і до вас. brings me to you now. Oh, Оу, але все має бути інакше. Має бути, я стільки всього пережила, все має бути so much. інакше. It has to be different. I Я не don't розумію. Має бути лише один There обраний. can only be one of us. I need a moment. Мені потрібна хвилинка, щоб все обдумати. Добре, я залишуся тут із своєю печаткою. Курва мать. Зараз. Блін. Чаюсь, мене просто дуже сильно затерпають ноги, і мені треба вставати і розминати.
задовбало вже. Лежу холодно. Вдіну кофту, блін, жарко. Можливо. Або гормони, п'яні, жарко, холодно. Почаю зараз. Кину іншу кофту, може не так багато. Ні. Зняв кофту, вже мороз. Тіпаю кофту жарко. І поймеш. Так, у нас щось там покої мислення. Кличуть нас подумати, що робити далі. День Спасителя. Бернот вивчав низку окультних текстів, у яких часто згадується один Спаситель. Оп. Так, я вже сів за стіл. Бачивши одну з цих кляцьких галюцинат. Геріет може бути однією з обраних. Геріет Доу нещодавно бачила жахливі видіння. Чи може вона бути однією з обраних? Я можу бути одним з обраних. Видіння приводять обраних до міста, до їхньої долі. Вони привели і мене. Чи можу я бути частиною пророцтва? Так, а що це в нас буде таке? Геріет Доу і я обрані. Ми обоє страждаємо від жахливих видінь. Нам обом судилося запечатати зло під містом. Але пророцтво каже, що жити може лише один із нас. Ставки зависокі, щоб ризикувати. Лише один може вижити. Просто каже, що буде багато обраних, але лише один спаситель. Ті, хто зазнають невдачі, загинуть. Чекай. Я мушу врятувати Геріет. Ага, це типа я тут обираю. Я мушу вбити Геріет Доу. Цікаво. Геріет Доу є обрані, не бреше до один тут. Все, вона вже настраждалася, мушу її врятувати. Я знаю, як ми вчинимо. Так. Якщо залишиться, має лише один професорко, це буду я. Вибачте мене. Ні, ви не можете вкрасти в мене мою долю. Вона моя.
Ну, я спершу обрав той варіант, який я не обираю, але потім оберу той, який я хотів обрати. Так, нова зачіпка в покоях одного очко, на-на-на. Угода з дияволом далі у нас іде. Так, якщо я так пам'ятаю, то там угода з дияволом, ще одна, 4 місії. Так? Так, якщо так, то так. Ну добре, це ми знаємо, що відбулося. Завантажимо гру. Я, напевно, що зараз зроблю маленьку перерву. Лавер, та, дуже вчасно мене налякав, коли я бачу в чаті, що ти мене лякаєш. Зроблю зараз малу перерву, мені завезуть телефон. І може десь годині в 8. Бо думаю, що робити, того й дивлюсь. I know what we should. Yes. Так, We need to нам get out. потрібно забиратися звідси. Але я не закінчила свою роботу, свою місію. Good luck finishing it Не if думаю, що у вас вийде її закінчити, якщо ви загинете. Нам потрібно забиратися звідси, Герріет. Добре, добре, піднімемось на поверхню, але нам потрібно забрати печатку із собою. Печатка – це ключ до всього. Seal is the key to everything. Та якщо ти хочеш там грати, то качай, ну я поки що не готовий йти. Я буду йти туди, тоді, буду йти на курси тоді, коли я, режим свій внормую. Бо, іти і грати на курси, це знову, знищення режиму. Треба буде якось, подумати, як то все грати. А що стало, що без роботи? Так, справи. Угода з дияволом. Я прокинувся в лікарні, одразу побачив обличчя старого знайомого, Йогансена. Спочатку викрадено, а я не можу обійтися без неї. Зважаючи на інформацію, отриману в храмі Дагона, потрібно відшукати печатку. Я понял. Так, що у нас там?
У нас там. Які ключові всі докази зібрані. Так, дивіться, я. Коротше, я зроблю маленьку перерву години до 8. Зараз мають привезти телефон, я можу собі телефон налаштую. І відпочину трохи. І запущуся вже пізніше. А якщо захочу відпочивати, то буду відпочивати. Коротше. 50 на 50. Все. Зараз вас відправлю до когось в рейд. Вам всього найліпшого. Тримайтесь купи. Чуємося. Ох, нічого собі. Кофік! Та ти що, сьогодні вже 4-й рейдик. Дякую, Кофік. Дякую, друже. Як твої справи? Де сам, як сам, що ти? Хто ти, де ти, як ти? Я бачу, ти і ютубчик форсиш, і твіч. Саундс, ми не конкретно зараз, ну, про то чи не то. Я просто про, якщо ти ще тут. У нас просто ми з Квінсі почали дискашн про те, що кого цікавіше дивитися. В плані, ну, хто